сегодня у нас поездочка на Кубинск. Немножко отвезем цивильным и закинем ребятам военным покушать спальник, топор, ну такое по мелочи гигиены, медикаментов. Ну и заодно посмотрим, что происходит в Кубинске. И вам покажем. Повітря моє, тут кожен куточок рідненький, має запах кохання й честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-опліч, один за одного, ми сила непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні. Ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. У нас відкриті очі, ми у темряві знайдемо сонце, і коханням зігріємось разом. В них є крики злості, а ми гучно несемо правду. Бо ми всі незламні, попри все давайте разом здіймемо погляд до неба. Воно чує нас як ніколи, нашу Україну ми жовто-блакитним сяйвом захищаємо кожну хвилину.